Надія Савченко стала сильніша, ніж вся світова дипломатія. І зараз це виклик для всього цивілізованого світу. Заставити Путіна відпустити українку Надію Савченко. Весь цивілізований світ не на словах, а на ділі повинен довести, що в цьому світі існують права людини і повага до особистості. Саме тому вся світова спільнота зобов'язана звільнити Надію Савченко.